Доброго дня, шановні друзі, шановні українці. Хочу нагадати нам, що 2019 рік – це рік пікових виплат Україною зовнішніх боргів. І очевидно, що наша влада знову буде позичати гроші у МВФ і у інших кредиторів, щоб розрахуватись за попередні борги. Тож мінімум 6 років нам знадобиться для того, щоб власне віддати ті борги, які вже набрала наша влада. А між часом ці гроші сьогодні є всередині країни. Якщо ми подивимося на ті втрати, які проходять повз державний бюджет від схем на митниці, то це мінімум 100 мільярдів гривень або 4 мільярда доларів щороку втрачає державний бюджет України від тих схем, які сьогодні панують на митниці. І вирішення цієї проблеми є, воно дуже просте і водночас дуже системне. Перш за все, потрібно побудувати незалежну, сильну митну адміністрацію. Натомість сьогодні конкурс заблокований позовом народного депутата від блоку Петра Порошенка, і одна людина фактично тримає в заручниках створення цілої інституції. По-друге, ми мусимо сьогодні скликати позачергове засідання парламенту і ухвалити нагальні питання. І це не тільки кадрові призначення президента щодо СБУ і щодо генерального прокурора, а це і голосування за закон про спільний режим транзиту. Про спільний режим транзиту між Україною, між українськими підприємствами та країнами ЄС і ЄВТ. Що це дасть? Це якраз той закон, який покладе початок припиненню схем на митниці. Адже ми будемо мати єдиний електронний документ руху товарів від складу відправника за кордоном до складу отримувача в Україні. І найголовніше, що ми будемо мати доступ до автоматизованого обміну даними з країнами ЄС, будемо мати інформацію про ті товари, які йдуть до нас, про їх кількість і про їх вартість. І саме цей закон є сьогодні запорукою того, що ми почнемо приєднуватися до спільного митного простору з Європейським Союзом. Третє – це, власне, налагодження автоматизованого обміну інформацією. Але з ким іноземним країнам обмінюватися інформацією про товари і їх митну вартість, якщо сьогодні в нас немає в Україні митної адміністрації? Фактично, сьогодні питаннями митної справи в Україні ніхто не займається. Проводять операції, спецоперації по боротьбі з контрабандою, з сірим імпортом. То «Бастіон», то «Скорпіон». А втрати бюджету як були, так і є. Адже ми бачимо дані казначейства за 5 місяців, план виконаний на близько 80% від того, що вказано в державному бюджеті. Що це означає? Це означає, що сьогодні навіть той легальний імпорт, який є, і той не повністю оподатковується. Тому заходи мають бути дуже системними. Це побудова митної адміністрації, це голосування і ухвалення закону про спільний режим транзиту, це налагодження автоматизованого обміну з іноземними країнами, з їх компетентними органами. І найголовніше – це неможливість реалізації всередині України товару, який офіційно в Україну не ввозився. Будуть гроші, близько 100 мільярдів гривень залучені в бюджет, можете собі порахувати, що тоді можна буде знизити і тарифи, це можна буде побудувати і сучасні лікарні, можна буде зробити дійсно ремонт, а не точкові, якісь ямкові тріщини позаробляти, доріг. І це, власне, той ресурс, який сьогодні рухається якось паралельно з державним бюджетом у чиїсь кишені. Рішення є, треба ж політична воля його реалізовувати. Тому я закликаю сьогодні уряд, якщо ви не можете провести конкурс по заблокованому розпорядженню, скасуйте його, ухваліть нове розпорядження, проведіть новий конкурс, розблокуйте, будь ласка, створення митної адміністрації і давайте боротися з цими питаннями системно, а не точково. Дякую.